Яка ваша реакція на те, що сьогодні відбулося в Раді? На той банер, який вивісили журналісти? Ну, як правильно, треба голосувати за це особисто. Що ж? Ви голосуєте тільки особисто? Не завжди, але якщо мені треба кудись поїхати, треба було поїхати, я залишав доручення і ставив про це до відома навіть керівництво парламенту. Але в даному разі треба ще ухвалити деякі норми, коли депутат, який відсутній з поважних причин, але бажає проголосувати, мав би право це зробити. Мають бути певні винятки, чітко виписані, абсолютно чітко виписані. Все решта тільки особисте голосування. Принаймні, у мене моя картка, будь ласка, з собою. Я її нікому не здаю.